Знайомтесь, Ігор та Світлана – мультиплікатори з Харкова. 2 роки тому ці двоє вирішили кардинально змінити своє життя та присвятити його справі, яка дійсно була би до душі. Тож тепер мандрують містами України та навчають мистецтву живих картинок усіх охочих. Кажуть, особливо таке заняття до вподоби дітям. Ну, всіми можливими техніками ми за вот эти 2 года ми овладіли. Ну, а поки що ми взяли пластилінову як саму простую для початку. Где не нужно там, специальных образований. Мы работаем с детьми ДЦП в Харькове. Это объединяет и рисование, и лепку, и все-все-все творческие занятия детей. Пока ребята заняты созданием мультфильма, предложенными им техники перелепки и вылепки, то ребята, которые ждут своей очереди, я предложила им вылепить лисичку, символ нашей мультипликаційної студії. Тренери школи анімації зізнаються, на жаль, нині в Україні, займаючись такою справою, багато не заробиш. Натомість, якщо ви знаєте англійську та кілька монтажних програм, зможете пропонувати свої роботи на міжнародному ринку. От у нас ціль того, щоб навчити як можна більше людей мультфільмам, щоб вони розуміли якість мультфільму, як це робиться, і, може бути, для когось це буде нова професія, яку він зможе далі розвивати і заробляти на цьому. До нашого міста майстрів-мультиплікаторів запросив Владислав Гребенюк, активіст Хмельницького молодіжного клубу розвитку. Хлопець розповідає, якось випадково потрапив на такий майстер-клас у Харкові та був просто в захваті. Охочих опанувати мистецтво анімації у нас теж виявилось чимало – понад 6 десятків. З них організатори обрали найбільш мотивованих, а ще розкрили нам таємницю. Кажуть, у Хмельницькому теж може з'явитись власна школа анімації. В планах також розвиток нашої хмельницької студії анімації, в якій би всі охочі могли б займатися. Є люди, які б могли з радістю надати приміщення для того, щоб проводити надалі там заняття і доносити до людей це чудове мистецтво. На своїх тренінгах Ігор та Світлана вчать правильно виставляти світло, фіксувати фотокамеру та не боятись фантазувати. Техніку анімації обирають найпростішу. Кожну дію пластилінового героя фотографують, а потім, склавши докупи кілька десятків кадрів, так би мовити, допомагають йому ожити. В такому форматі от просто берете фотоапарат, тратите 2 години часу і у вас вже готов якийсь найпростіший, ну, минутний мультфільм. Тож коротенький мультфільм можна зняти на звичайний цифровий фотоапарат. Підійде також телефон або ж планшет. Анімація – це щось таке, ну, незвичайне, і хотілося б навчитися. Звичайно, такі проекти якби потрібні, тому що вони розвивають таку, знаєте, уяву, тобто воно вертає якесь дитинство. Цікаво, дуже довгий процес, звичайно, але воно того варте. Ми теж вирішили повчитися мистецтву мультиплікації та разом з аніматорами створили свою маленьку історію. Що з цього вийшло? Ходімте подивимось. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.